каналі НТК інформаційний підсумок четверга, 28 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Серед сепаратистів є мешканці Прикарпаття. Одного затримала СБУ. Восьмеро мешканців Коломийського району отримали поранення під час проведення антитерористичної операції. Освітяни міста та району збиралися на конференції. Про це та інше детальніше. СБУ на Прикарпатті затримала місцевого мешканця, учасника терористичної організації ДНР. 19 серпня співробітники Управління Служби безпеки України затримали мешканця одного із районних центрів Івано-Франківської області, який обґрунтовано підозрюється у причетності до терористичної організації ДНР, повідомляє прес-служба СБУ. За непідтвердженою інформацією, це коломиянин. Встановлено, що 41-річний чоловік із квітня цього року, коли терористи захопили будівлю СБУ у місті Слов'янську, до часу звільнення цього населеного пункту підрозділами АТО у липні перебував у Слов'янську Донецької області. За показами свідків, він прийняв присягу на вірність ДНР, отримав позивний та підпорядковувався одному із лідерів бойовиків. Ніс службу на блокпостах зі зброєю та у камуфляжній формі із нашитими відзнаками терористичної організації. Виконував функції збройної охорони захопленої будівлі райвідділу СБУ, охороняв та допитував заручників, мирних громадян у підвальному приміщенні захопленої будівлі райвідділу СБУ. Під час санкціонованого обшуку у помешканні чоловіка знайдено патрони до автомата Калашникова та тротилову шашку. Слідчими Служби безпеки України щодо нього розпочато провадження за ознаками злочинів, передбачених статтею 258.3 Кримінального кодексу України. Участь у діяльності терористичної організації, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років, та частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Зберігання бойових припасів, вибухових речовин без передбаченого законом дозволу», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Триває досудове розслідування, повідомляє прес-служба ОСБУ у Івано-Франківській області. Восьмеро мешканців Коломийського району отримали поранення під час проведення антитерористичної операції. Шість із них проходять реабілітацію вдома. Під час святкувань Дня Незалежності влада вирішила відвідати героїв та вручити їм подарунки і грошові винагороди. Подробиці далі від Богдана Малецького. Під час відзначення Дня Незалежності України влада Коломийщини вирішила відвідати поранених бійців, які проходять реабілітацію в районі. У серпні до своїх домівок приїхали солдати із Спасу, Товмачика, Лісок, Малого Вісця та Підгайчиків. Уродженцю Лісок всього лише 19. Однак він уже пройшов всі випробування у зоні АТО. Отримав поранення, тепер лікується вдома. Каже, що страху під час бойових дій не відчував. Ну, загалом, як? Війна, виходить. 19 років я попав, бо я пішов служити за контрактом. Якраз був початок. Ну, так вийшло. Страху там нема. Там думки, як вижити. Там немає страху. Ще одного учасника АТО із Малого Вісця ми вдома не застали. Він після повернення зі сходу встиг одружитися та поїхав із дружиною до Одеси. Мати каже, що навіть не знала, що син воює. Однак завжди серцем відчувала, що з ним все в порядку. Я не знала, що він туди попав перший раз. Аж потім вже по ходу діла я догадувалася, що він там, ну. А то, що порани, знаєте самі, так як мама переживала, плакала, просила Бога, аби було все мир і слагода, і з усіма дітьми, і з моїми, і бо ще одного маю, і так, аби був спокій, і мир, і злагода, і би всі діти були здорові. Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк подякував матері за виховання сина. Він розповів, що окрім грамоти, юнак отримає ще й фінансову допомогу від району. І ми в першу чергу дякуємо. Бажаємо міцного здоров'я, щоб в нього створилась нова сім'я, аби було купа діточок. Аби вони, і саме основне, аби вони були здорові. Ще один герой мешкає у Підгайчиках. Вдома на нього очікувала велика родина. Тепер дочка та син ні на хвилину не відстають від батька. Василь розповідає, що скучив вже за своїми побратимами. Поправить здоров'я і, напевно, знову на схід. Саме перше за все – це молитви, що ви за нас молилися, а ми решту всього самі зробимо. Самі розумієте, приїхали звідси, де мир, і приїхали туди, зразу не поняли, що, куди. Пару раз міномет ударив, зразу викопали окопи, зробили бліндажі і все пішло своїм чередом. Після відвідин родини поранених ще раз переконуєшся, що з такими героями ми не переможні. Залишається лише побажати нашим патріотам доброго здоров'я. Богдан Малецький, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Програма «Події НТК».
Врятоване життя ціни немає, так вважає громада селища Печеніжина, яка уже неодноразово допомагала бійцям у зоні АТО. Цього разу вирішили закупити бронежилети. Захисну амуніцію передали Коломийському військомату. Кажуть, внесок у загальну справу заради перемоги, хоча і мінімальний, але і надалі допомагатимуть українській армії, чим зможуть. Україна зараз як ніколи потребує захисту, а українська армія – захисної амуніції. Тому кожен робить свій внесок у спільну справу заради перемоги, кажуть у Коломийському військовому комісаріаті. Оборонці нашого з вами спокою дякують за будь-яку допомогу. Не має бути людей, які мають там думати, що це не для мене, не мій син, не моя там земля і тому подібне. Україна є єдина, і ми її маємо захищати. Громада селища Печеніжин уже неодноразово допомагала нашим військовим. Кошти почали збирати ще з початку війни. З того часу вже придбали не один бронежилет. Також допомагають пораненим. Для цього у селищній раді є спеціальна скринька, а кожен мешканець Печеніжина може особисто перевірити, куди йде та чи інша сума, розповідає Віт Ігор Довірак. У нас постійно діє скринька і готові люди, печеніжинці, будь ласка, підходьте у виконком селищної ради. Дані кошти збираються прозоро, ми готові фінансовий звіт надати, щоб люди не переживали будь-які витрати даних коштів. Цього разу кошти пожертвував депутат районної ради Дмитро Гладуняк. Три бронежилети передали у Коломийський військовий комісаріат. Скільки вони коштують, не розповідають, кажуть, що людське життя безцінне. Він так само долучається до цих подій, які відбуваються, на жаль, у нашій державі. Народ, що не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. Слова Наполеона сьогодні як ніколи актуальні в Україні. Бронежилети, що передали військовим, зможуть захистити наших героїв. Освітяни міста збиралися у спеціалізованій школі номер 1 імені Василя Стефаника. Через невтішну ситуацію в Україні зазвичай помпезну вчительську конференцію цьогоріч замінила скромна колегія. На зустріч прийшов і Коломийський міський голова. Про що говорили, знають наші журналісти. Директори шкіл, навчально-виховних комплексів, дошкільних та позашкільних закладів, їхні заступники та профспілкові керівники. У міській першій школі освітяни обговорювали новий навчальний рік. Згадали і про передній, який був досить непростим. Ми зібралися для того, щоб окреслити завдання, які мали би вирішуватися в закладах освіти на 2014-2015 рік. Поговоримо про ті питання, які нас хвилюють, освіту міста, а також зупинимось на тих основних документах і так само на пропозиціях до нового закону про загальну середню освіту, які нам ставить Міністерство освіти. У колегії взяв участь і Коломийський міський голова Ігор Слюзар. Мер привітав вчителів, також дав їм певні настанови. Зазначив, що освітян, як і всю країну, чекає багато труднощів у цьому році. Коли в країні йде війна, і весь ресурс держави йде на армію, і це логічно, і всі це розуміють, нас чекають дуже тяжкі часи. Сьогодні в нас нема рішення, чи все-таки ми будемо з теплом в школах, чи не будемо. Основне вчителів, що я просив директорів націлити, що будуть труднощі, будуть затримки зарплат, будуть проблеми з харчуванням дітей в школі, але всі разом, громадою, ми і це переможемо. Одне з найболючіших питань – фінансове. Цього літа педагоги міста навіть бунтували через те, що їм не виплачували відпускні. На щастя, все вдалося вирішити. Свої гроші і вже навіть зарплату за серпень більшість вчителів отримали, повідомив міський голова. Вочевидь, подібні проблеми часто виникатимуть і в новому навчальному році. Готуються освітяни і до переходу на інший графік роботи, який стане відомо у найближчі тижні. Та незважаючи ні на що, освітяни міста готові гідно розпочати і провести 2014-2015 навчальний рік. Школи, звичайно, провели ремонти, діти прийдуть світлі, чисті класи, вчителі готові. Я думаю, що він розпочнеться, як завжди, нормально, без якихось таких ексцесів. Готові вчителі, готові діти і вже хочуть у світлі класи. Про те, що будуть труднощі в цьому році, ми готові до тих труднощів, тому що в такій ситуації знаходиться наша держава. І я думаю, що від нас, вчителів, багато буде залежати, як ми будемо працювати впродовж цього навчального року, для того, щоб була стабільність у нашій галузі освітній. Мар'яна Маськів, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Районні освітяни збиралися на свою конференцію у Палаці культури «Народний дім». Захід традиційно проходить наприкінці серпня. На зустрічі говорили про готовність до початку навчального року та плани галузі на 2015-й. Деталі в сюжеті моїх колег. На обласній колегії роботу Коломийського управління освіти визначили як добру. Про це повідомила заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Любов Михайлишин. Вона зазначила, що вже у липні практично всі школи були готові прийняти учнів. Коломийщина є таким районом, які завжди понад усе стараються належно підготуватися до навчального року. Не став винятком і цей період підготовки, тобто літній період. Покращено матеріально-технічні бази шкіл за рахунок заміни вікон на енергозберігаючі у Виноградській, Воронській, Черемхівській школі, в Коршівській школі спортивного залу. Крім того, дві школи отримають комп'ютерні комплекси за рахунок субвенції обласного бюджету завдяки департаменту освіти і обласній раді. Багато зроблено під час підготовки до нового навчального року самими педагогічними колективами і батьківськими. Начальник управління освіти Коломийського району Ігор Мартинюк каже, що спільна робота вчителів та батьків дала свої плоди. Всі приміщення підготовлені до першого дзвоника. У кількох школах встановили нові вікна та двері. Вчителям побажав керівник лише вдячних та розумних школярів. Перші слова – це тільки вдячності. Вдячності, що в такий нелегкий, складний час, де є мінімум фінансування, наші керівники навчальних закладів приклалися, і педагогічні колективи, і технічний персонал приклалися до дійсно відповідальної роботи і виконання тих і більше посадових обов'язків, які вони виконували. Школи завчасно підготовлені до навчального процесу, і наші дітки зайдуть у гарні, прекрасні школи, які їх чекають з відкритими дверима. Тільки здоров'я їм, терпіння, розуміння, безхмарного неба і всього хорошого, доброго і приємного. А вже за 4 дні у всіх школах району задзвонить дзвоник. Хлопчаки та дівчатка сядуть за нові парти у відреставрованих класних кімнатах. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Подіянтика». Максимальними балами із незалежного оцінювання потішили випускники Коломийської гімназії імені Грушевського. Двоє з них набрали найвищі 200 балів у результаті складання ЗНО. Тепер Роман Любенко та Надія Кищук – студенти престижних вищих навчальних закладів України. Деталі у сюжеті Анастасії Лященко. Роман Любенко – випускник Коломийської гімназії. В ЗНО хлопець набрав максимальну кількість балів з географії та історії України. Завдяки цьому він міг обрати будь-який навчальний заклад. Каже, вибір був не з легких. Хлопець розказує, чекав високих результатів, адже працював протягом багатьох років. Розповідає, саме це зробило його підготовку легшою. Звичайно, важко, але якщо поступово починаючи готуватися із 9-10 класу, а не все гамузом в останній рік вчити, порівняно легше. Любов Матковська розповідає, що пишається всіма своїми випускниками, та в першу чергу Романом Любенком. Вчитель географії каже, саме щоденна праця учня ще з початкових класів допомогла досягнути найкращих результатів. Він своєю працею щоденною від самого першого класу здобував оцих 200 балів. Він був переможець обласних олімпіад 4 роки поспіль. В цьому році він третій по рейтингу в області з географії. То, напевне, ці 200 балів – це заслуга справедлива його, і я дуже рада в цьому. Заступник директора Коломийської гімназії Володимир Ткачук розповідає, що пишається досягненнями Романа, оскільки він став другим учнем на Івано-Франківщині, котрий досягнув максимуму з обох дисциплін. Однак гордий за усіх випускників, адже попри свої таланти та знання, вони нестимуть патріотизм. Коломийська гімназія, вона завжди була осередком інтелекту і патріотизму. І я думаю, що весь наш педагогічний колектив, він гордиться тим, що ми виховуємо не тільки розумних, талановитих дітей і майбутніх студентів, і студентів, тому що вони всі стали студентами, а я думаю, що вони будуть нести патріотизм по всій Україні. Кищук Надія отримала 200 балів з української мови у незалежному оцінюванні. Каже, такий результат став для неї приємним шоком. Розповідає, шлях до таких висот був не надто складний, адже дівчина завжди любила те, що робила. Я не скажу, що було важко, просто потрібно старатися, потрібно любити те, що ти робиш. Дуже багато мені допомогли олімпіади, і також от українську мову мені наукова робота, я писала з літератури і також мову підтягнула.
коли писала її. Вчитель української мови розповідає, зазвичай її попереднім учням не вистачало декількох балів до найвищих. Тому такі результати Наді Кищук стали дуже приємною несподіванкою. Жінка каже, що працювати із учнями – одне задоволення, адже всі вони працювали на повну силу. Ці діти, вони дуже працювали, вони дуже багато докладали зусиль для того, щоб добре знати українську мову і літературу, тому їм щиро всім дякую. Лисійчук Іван, який був за крок до ще однієї своєї перемоги, каже, що чекав високого результату, адже часто відвідував олімпіади, на підготовку яких докладав максимум зусиль. Тому до незалежного оцінювання готуватися було легше. Сьогодні хлопець навчається за спеціальністю, котру обирав сам. Зі своїми балами я міг поступити будь-куди, куди я хотів. Я обрав Львівський національний університет імені Івана Франка, факультет прикладної математики. Любов Цепло розповідає, окрім того, що діти здали добре ЗНО, двоє учениць стали переможцями конкурсу «Рідний край» у Львові і вже 10 вересня будуть їхати за відзнакою. Педагог задоволений високими результатами випускників, однак запевняє, що за цим прихована титанічна праця дітей та вчителів. Нас дуже тішить, що вона гімназія має такі високі результати, але все це не просто так. За цим стоїть титанічна праця дітей в першу чергу і вчителів, тому що сенсації не буває. Не буває так, що не вчився і здаєш добре ЗНО. Ці діти працювали як бджілки, олімпіади, конкурси, різноманітні заходи, вони були перші, вони брали участь. Представник дирекції каже, учні гімназії завжди тішили вчителів своїми знаннями. Однак цей рік був особливим. Любов Цепла запевняє, всі діти неповторні і пишається ними, адже вони патріоти своєї країни. Головний матч футбольного сезону області відбувся. На центральному стадіоні «Рух», «Кубок», «Прикарпаття» розіграли команди «Брошнева» та «Перегінська». Свято вдалося на славу. Однак кращими цього разу стали не лідери першості. Як закінчилася гра – далі матеріал моїх колег. Вперше за кілька останніх років головний матч сезону провели на стадіоні «Рух». І слід зазначити, що організатори фіналу розіграшу Кубка Івано-Франківської області не помилилися. Діючі трибуни арени заледве вмістили всіх бажаючих поспостерігати за футбольною феєрією. У фіналі зустрічалися лідер першості «Крону» Карпати із Брошнева та Перегінське. Обидві команди від початку гри демонстрували своє бажання перемогти у поєдинку. Однак гра все більше відбувалася у центрі поля. Активнішими, слід відзначити, трохи були перегінчани. Вони відкрили рахунок у грі. Однак далі матч став значно стриманішим. Привів всіх до почуттів другий гол у ворота чинного лідера чемпіонату Прикарпаття. Відтоді атаки брошівчан стали значно гострішими. Їм навіть вдалося відквитати один м'яч, однак цього виявилося замало для перемоги. Якщо бути об'єктивним, команда Перегінська зала набагато більше моментів біля наших воріт, чи не біля їхніх. Ми хотіли подарувати нашим болівальникам величезне свято. Я думаю, що там набагато що вдалося. Ну, однозначно, помилки були, не помиляються ті, які точно нічого не роблять, не працюють. Будемо помилки встраняти, але я дуже радий. Я хочу подякувати керівництву клубу, болівальникам за все, що вони зробили для Перегінського футболу. Фінальний свисток зафіксував перемогу Перегінська. Виконуючи обов'язки голови Івано-Франківської федерації футболу Тарас Клим привітав учасників фіналу та вручив командам медалі. А потім капітан команди із Перегінська отримав ще й довгоочікуваний трофей. Це історична подія для Рожнятівщини. І сьогодні все керівництво тут і весь люд рожнятівський, який любить футбол, прийшов сьогодні на стадіон «Рух». Ми, звичайно, своїми силами, силами громадськості намагаємося як не можна краще організовувати ці змагання. І повірте мені, як би не було тяжко, наш народ це переживе, і наш футбол відродиться і буде радувати наших глядачів. Тепер команди боротимуться за перемогу у чемпіонаті області. Брошнів поки впевнено лідирує у перегонах. Однак окрилені перемогою перегінчани намагатимуться скласти фавориту гідну конкуренцію. З Івано-Франківська, Богдан Малецький, Андрій Гаршук, програма «Події НТК». Коломийські шашкісти знову на висоті. У півфіналі відкритої першості Косівського району місцеві спортсмени вибороли місця у першій десятці та завоювали дві медалі. Всього ж у турнірі взяли участь 26 хлопчиків і дівчаток у віці від 6 до 14 років. Літо перерва у навчанні, але не в процесі вивчення такого цікавого і захопливого заняття, як шашки. Адже всім відомо про велику користь цієї найдавнішої у світі гри, яка нараховує більше 5000 років. Це, у першу чергу, розвиток розумових здібностей, логіки, пам'яті, уяви, бачення ситуації на декілька кроків вперед та вміння аналізувати її. Тож протягом літа заняття в шашковому клубі, що у приміщенні загальноосвітньої школи номер 6, тривали. Діти тренувалися та змагалися. Так, 7-го 8 серпня, відгукнувшись на запрошення із міста Косів,
П'ятеро учнів з Коломийщини взяли участь у півфіналі відкритої першості Косівського району із шашок 64, де виступали уже третій рік поспіль і цього разу були на висоті, посівши місця у першій десятці та завоювавши дві медалі. Змагання проводилися за швейцарською системою в 9 турів за мікроматчами з двох партій. Кожен з учасників зіграв по 18 партій. Так учень 6 класу загальноосвітньої школи номер 6 Дудчик Роман з результатом 14 очок із 18 можливих посів друге місце, а учень 5 класу загальноосвітньої школи номер 2 Данилишин Олег з таким же результатом, але за підсумком особистої зустрічі посів третє призове місце. Четверте і п'яте місця також у коломиян їх вибороли учень 5 класу загальноосвітньої школи номер 6 Данилюк Денис і учень 8 класу загальноосвітньої школи номер 3 Комарницький Іван. В десятку потрапив і учень 4 класу школи номер 6 Глинянюк Михайло, а впевнену перемогу здобув першорозрядник Колюк Святослав 2002 року народження із міста Косів. Всього ж у турнірі взяли участь 26 хлопчиків і дівчаток віком від 6 до 14 років. Переможців нагородили медалями та грамотами Косівської райдержадміністрації. Коломийських спортсменів готував майстер спорту України Андріан Комарницький. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.